Воно не питає, коли приходить. У родину Катанів лихо навідалося. Торік улітку занедужала тоді ще 13-річна Валя. У неї ще лице стало і очі жовті. Ми вирішили, що, можливо, Боткіна. Поїхали, перевірилися, сказали, що Боткіна нема. А потім почалися кашель і температура. Те, що впевнено не помічали лисянські лікарі, вже восени діагностували черкаські. Валі стало зле, бо її кістковий мозок припинив злагоджено працювати. А це, говорять онкологи, перший сигнал прийдешньої хвороби. За станом дівчинки, весь цей час пильно слідкували лікарі центру. І місяць тому хвороба таки дала про себе знати. Це казаста острий мієлоїдний лейкоз. Грозне злокачественне заболівання, швидко протікаюче. І, к сожалению, точно так же агресивно требующее лечения. Спершу батьки навіть не говорили Валі про її недугу. Зараз дівчинка вже знає свій діагноз, але через юний вік ще не усвідомлює, настільки все серйозно. Батьки ж і досі не можуть оговтатися. Це страшне, бо для кожної батьків, для матері це найстрашніше і найхуже, коли захворіла її дитина, тим більше на такий діагноз. У мене і мама, і батько померли від такої хвороби. Зараз Валя отримує хімію. Відразу після їй треба трансплантація кісткового мозку. Причому не від рідного донора. Таку операцію погодився зробити Мінський центр та коштує вона аж 170 тисяч доларів. Держава допомагає грішми таким пацієнтам, як Валя, якби не одне «але». Уви, очередь на трансплантацію в Міністерстві охорони здоров'я настільки велика, що чекати цих грошей можна дуже довго. І в кращому випадку це час окажеться від 6 місяців до року, а в худшому це може бути більше року. А у Валі про запас є всього кілька місяців. Це за найкращим сценарієм. Усе залежить від того, коли дівчинка війде в ремісію. Я хочу вилікуватися і поїхати додому. Самотужки родина потрібну суму ні за що не збере. А шанс побороти хворобу та вижити у Валі усього один. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка новини.